2 хвилини. Я вже хочу зараз сказати, що мені дуже приємно, що до початку, за чверть години до початку нашого спілкування, у нас вже утворилася досить потужна команда, я так гадаю, однодумців. То зараз, будь ласка, чи вам мене добре видно і чути, надіюсь, шліть плюсики в наш чат. І щоб з'ясувати географічне коло нашого спілкування, також вкажіть регіон. Я вже бачила, що є з Вугледару, з Києва, колеги, то, будь ласочка, і цю інформацію нам надайте. Дякую, бачу. Полтава, Кропивницький. Так, я сподіваюся, що яким би широким не було коло нашого спілкування, проте проблеми і задачі у нас однакові. Дякую, надходить інформація. Черкащина, так. Дякую, вітаю всіх ще раз. Дуже добре. Тож пропоную сьогодні поговорити нам про матеріальне. Давайте трішечки ще зачекаємо, буквально кілька хвилин, зараз на годиннику 13 хвилин, через 2 хвилиночки ми почнемо. А що саме матеріальне, це про майстерню трудового навчання, якою вона має бути, як перевладнати її в сучасних умовах до сучасних потреб. Я гадаю, що це інформація вчасна і актуальна, але зараз літо, час перебудов, ремонтів у школах іде, то, можливо, щось із мого досвіду стане для вас корисним. Сподіваюся на плідну роботу. Нібито всім добре видно і чути. Так, гаразд. Через хвилиночку ми почнемо. Ну, здебільшого я розумію, що це вчителі трудового навчання, мабуть. Але якщо навіть ні, то я думаю, в нашій співрозмові буде щось корисне і для інших вчителів. Дякую за побажання. Вчителі мистецтв, так. І філологи серед нас. Дуже добре. Вітання всім. Вже 15 хвилин, то я думаю, будемо ми починати. Я вже сказала, що інформація, хтось щось знайде цікаве для кожної вчителі іноземної мови, але я сама вчитель трудового навчання, і більше інформації буде саме для вчителів трудового навчання. Хоча не секрет, що саме вчитель трудового навчання може створити затишок і комфорт у будь-якому кабінеті. Проте кожен з них, це не тільки вчителів трудового навчання, мріє про нову, сучасну, добре облаштовану майстерню. Можна нічого не робити, почекати, поки нова українська школа стане справді новою, адже зараз багато засобів державою виділяється для... Ану, вибачте, будь ласка, дзвінок це... Алло. Так. А, вибачте, я думала, це з вебінару. Так, я прошу, я перепрошую, я думала, це з приводу вебінару, дзвоник не визначений, і тисячу разів вибачаюсь. І так, для нової української школи вже робиться багато кроків, облаштовується майстерня, облаштовуються сучасні кабінети. Але й багато шкіл, таких як наша, наприклад, де до майстерень іще руки не дійшли. Тож, можна скористатися однією з чисельних проєктних пропозицій і спробувати довести, що ваша справа того варта, і взяти участь в одному з конкурсів грантів чи міні-грантів і на крок наблизитися до своєї мрії. На даний час таких конкурсів дуже багато. То я пропоную обрати саме цей шлях, не сидіти, не чекати, не говорити, а почати щось діяти. Одним з таких конкурсів є конкурс «Громада своїми руками». Це конкурс соціального партнерства компанії «ДТЕК» і громади Павлограда. Створений ще в 2013 році і спрямований на вирішення локальних проблем територіальної громади. В минулому році фонд конкурсу становив 50 тисяч гривень. Сума немала.
Ми вирішили, що наша майстерня трудового навчання є саме тією локальною потребою, яка потребує вирішення, варта того, щоб позмагатися за грант. Чому? Та тому, що ми переконані, що майстерня трудового навчання, як і будь-який інший кабінет сучасної школи, це є однією з цеглинок нової української школи. Для чого? По-перше, щоб підняти престижність предмету, адже сьогодні саме навички, які можуть отримати учні на уроках трудового навчання, можуть стати запорукою успішної діяльності в їхньому майбутньому, а улюблене заняття може стати справою життя. І головна задача вчителя в ряду з розвитком всіх інших компетентностей – розвити підприємницьку компетенцію. Трішки наперед заскочила. Отже, ми вирішили, що якою буде наша майстерня. Наша майстерня, ми її добре уявили, ми вирішили спланувати її по зонах. Буде в кожному місці зона для занять самими різними видами творчої діяльності. Ви бачите, які це мали бути зони. Приблизно таким був хід наших думок. Ми створили ініціативну групу. Вірніше, вона створилася сама собою. Це є, об'єдналися люди навколо спільної проблеми, спільної мети. Написали проєкт, заручилися партнерською підтримкою, перш за все шкільної батьківської ради, депутатів місцевих, приватних підприємств, товариств, як то будівельних матеріалів та транспортних послуг, міськомолодіжного об'єднання «Позитивний Павлоград», волонтерських організацій міста, міського об'єднання «Школа Ірина». Проведенню конкурсу передувало онлайн-голосування, байдужих не було. Голосів назбирали чимало. Та онлайн є онлайн. Осередки не було. Так, я приймаю. Байдужих не було. Та онлайн є онлайн. Найшлися засоби, механізми його обійти. Коли це ми вже з'ясували, стало нецікаво. То просто чекали результатів. Сподівалися, хвилювалися, але не спокушалися. І коли нам подзвонили і запросили на нагородження, зраділи. Нагороду отримали. З чого починати? Настав час великої перебудови. І тут почалося. Одна справа – уявити собі добре все, і зовсім інша справа – візуалізувати. Візуалізувати не просто, а дуже грамотно, компетентно, шукати різні матеріали, робити креслення – і так далі. Все, що було з нами зроблено за цей період, можна вмістити в кілька рядків. Але повірте, за цими рядками стоїть величезний труд багатьох-багатьох однодумців, в яких була чітко виражена мета. І зараз, щоб вам трішечки було зрозуміліше, я спробую всю нашу роботу візуалізувати слайдами і своїми коментарями. Буду декламувати те, що було зроблено. Ось так виглядала наша майстерня до ремонту. Ви бачите, вона була досить затишна, скажімо так, але зовсім не сучасна, як це зараз уже ми розуміємо. Тоді на той час не здавалося. На той час ми розуміли, що вже зовсім не відповідає обладнання і ну, щось не те. І щоб зробити щось нове, ми вирішили вкрай розібрати все старе. Тобто зняли шпалери, розібрали всі меблі, почали з чистого листа, так би мовити. Оце креслення тих меблів, які ми хотіли. Я думала, це дуже просто. Коли писали проєкт, думала, так, в інтернеті там знайдемо якісь, нічого подібного. Такого, саме такого, як потрібно, ні в магазинах ми не могли знайти, ні в інтернеті. Креслення ці почали робити. І робили ми креслення від руки, і ви бачите, зовнішній вигляд, і внутрішній, і зовнішній, полички, все на світі. Тобто, чисто габаритних, я хочу тут меблі 2 на 2, щоб тут був якийсь шкафчик, цього недостатньо.
Це повинно бути досить професійно. І тому вже зараз хочу сказати, це вже зараз я така розумна і знаю, що вже існує багато програм, яким нам треба навчати наших учнів саме побудова креслень, програма будь-яких меблів, планування кімнат і так далі. Тобто вже не від руки відкреслювати, навички креслення руками потрібні, але вже існують спеціальні програми, і на цьому я наголошую, цьому потрібно знайомити наших учнів. І ще хочу, будь ласка, подивіться, будь ласка, оця хвиляста настінна панель, видно вам. Просто зараз зверніть на неї увагу, а потім трішечки пізніше я до неї повернуся. Ось так наші роботи. Це був також приблизно цей період, літній час. Ми залучили і учнів, і вчителів, хто був у відпустках, всіх бажаючи, нам допомагали робити перебудову в кабінеті. От зверніть увагу, біля дошки нічого немає. І все, що є, це ось встроєні старі меблі, школі, наче вже 41 рік. Все з тих часів, що збереглося. Це таке все було в нашому кабінеті. От, все, ми вичистили наш кабінет. Подивіться, будь ласка, проклали канали для майбутньої проводки. Швейні машинки ми не можемо встановити так, як нам хочеться, щоб всі були добре освітлені, тому ми вирішили встановити їх під стіною, щоб вони добре освітлювалися. Це сучасні лампи поробити на стінах. І нове обладнання вже потребує, звичайно, нової електричної проводки, електричної мережі. Оце ви зараз бачите етап прокладання цих каналів. Потім у нас виклалися самі собою, дивіться, перше, що для стіночки у нас зробилося, найперше, це наш кахель, який був наданий однією з мам. Вона сама нам подарувала, і цей кахель був в першу чергу у нас викладено. Ось, будь ласочка, дивіться, стіни, все це як потрібно було, тричі шпарувалися, викладали там стартовою шпатлівкою, фінішною. Тобто робилося все капітально, як для себе. Із старих меблів це залишилися наші столи. В багатьох школах, я гадаю, є такі, залишилися ще столи. Вони досить міцні, дуже зручні, як для кабінету трудового навчання. Все, що ми зробили, ми бокові частини столешниць пофарбували і ніжки почистили і пофарбували. Ось, ви бачите, роботи тривають. Закріпили оці вбудовані меблі, закріпили їх, зробили міцнішими і пізніше поміняли дверцята на них. Поклали на підлогу ОСБ і... Так, площа досить велика, у нас 4 великих вікна. І лінолеум, якісний, великий лінолеум, вже год ми з ним пропрацювали, ніде не дуже зручно, не дряпається, столи у нас міцні, важкі, але лінолеум дуже гарний. То як будете купувати, на лінолеумі не економите. Ось дивіться. Потім ви бачите прикраса нашого кабінету, це стінка. Роботи виконували тільки самі, я бачу вам питання. Нам дуже допомагав наш заступник директора з адміністративно-господарчої роботи, нам з ним дуже повезло, в нього золоті руки, а ми всі допомагали. Хто міг обої шпалери клеїти, хто хоч колись їх тримав в руках, вчилися і були поряд, все допомагали робити. Ви бачите, ось два знімки роботи тривали з раннього ранку до пізньої ніченьки, ви по вікну можете подивитися. Я хочу повернутися до тих кольорових шпалер. Ця стінка у нас передбачалася бути вільною, і ми хотіли її зробити кольоровою. І попередньо ми були обрали зовсім інший малюнок. Але коли нам мама подарувала той кахель, будуть знімки ближче, ви побачите, там тюльпани, то ми дякувати батькам, ми ці шпалери поміняли на таке, щоб вже було в одному, все в одному стилі. Ось, будь ласка, ви бачите процес наклеювання шпалер. Ось уже з'являються меблі, ви бачите. Роботи тривають. Хочу зараз сказати, що за літо ми не встигли. І не встигли з тої причини, що всі матеріали ми викладали через Прозоро.
І суму закладали немаленьку, але чомусь у нас ні ОСБІ, ні лінолеум ніяк не йшли. Ремонтні роботи ми закінчували на осінніх канікул. А до того просилися, працювали в майстернях у хлопчиків і де прийдеться. Одну чверть, це нам було дуже складно носити за собою всі машини, механізми, ось, інструменти, вибачте. А вже на канікулах, це на осінніх канікулах, це у нас вже було максимально виконана частина робіт. Оце вже день відкриття. Ви бачите, підготування, оці кульки у нас з'явилися. Хочу вам видам вам секрет. Ми поміняли двері, ми поміняли все на світі. І коли вже зараз повинні прийти гості, а ми дивимося, що навколо дверей, ми навіть не помітили, чого говорять, око замилюється. Було тільки зашпаровано, а не зафарбовано. І тому ми купили такі гарні кульки, просто закрити оці одвірки, де біля одвірок було ще не зафарбований простір, панель. Так. І ось наші витрати. Подивіться, будь ласка, фон проєкту, який ми отримали, 50 тисяч гривень. Кошти фондів депутатів міської ради 40 тисяч. Ми на ці кошти, на депутатські, купили стільці, стільці розкладні, і це дуже зручно. Ви можете на фото звернути увагу. Групи самі різні на уроках трудового навчання, і маленькі, і великі, і нам багато приходиться пересуватися по кабінету. То коли група невелика, ми просто ці стільці прибираємо. Або ж прибирати в кабінеті, також це дуже зручно. Батьківські внески 40 тисяч гривень. Сюди входять не тільки те, що батьки нам подарували ці кошти, а ми записали сюди те, що було подаровано. Воно також коштує якихось грошей. Внески працівників школи 30 тисяч гривень. Працівники не скидувалися власними коштами, вони вкладалися власною працею. Адже праця також варта. От я бачу там в стрічці було питання, хто виконував роботи. Ви знаєте, як дорого коштують роботи. То ми це все робили самі і оцінили свою роботу, це приблизно на 30 тисяч гривень. І всього було використано, витрачено приблизно 160 тисяч гривень. Так, ось такий вигляд мала наша майстерня в день відкриття. І ось два фото. Подивіться, будь ласка. Одне фото – це майстерня в день відкриття, і друге фото – це майстерня сьогодні. Пам'ятаєте, я вам говорила, зверніть увагу на ту настінну фігурну панель. Ви бачите, вона біля плити. І хазяйки мене зрозуміли, чому вона в нас трапилася. Дуже люблять діти займатися кулінарією. Це їх улюблена технологія. І як наслідок, як ми не вчимо їх, як треба все працювати, але на кінець третьої чверті ми побачили, наскільки масні були оті наші шикарні фото шпалери. Ніякими засобами папір і в інтернеті шукали, і з власного досвіду ми ці плями звести не могли. І ми вигадали ось таку панель для мікрохвильової печі. Зробили це зараз дуже зручно, її можна витерти, протерти, і до того ж вона в нагоді нам стає. І попередньо були цю барна стійка, в неї також призначені, я вам говорила вже, мене виправили не зони, а осередки. Оце ми хотіли, щоб це, ми назвали це чисто зонами, щоб зона кулінарії, вона в нас відділятися, повинна була барною стійкою. І багато робіт, які зручно робити не сидячи, а стоячи. Вона нам також дуже допомагає. Це з практики просто. Якщо будете щось подібне робити, то, будь ласка, враховуйте цей нюанс, цей момент. Як працюємо? Ну, ми провели кампанію щодо популяризації майстерні. Ну, вона в нас вдала, це
Чи результат те, що я сиджу сьогодні з вами, про це говорю, про нашу майстерню узнали. Організували та провели за рік 11 майстер-класів. Виготовляємо сувенірну продукцію. Готуємо декорації та шиємо костюми до новорічних свят. Опановуємо нові технології, залучаємо громадськість до спільної діяльності. Перший майстер-клас – це був прямо в день відкриття. У нас тут депутати міської ради, поважні, почесні гості. Вони у нас виготовляли листівки з побажаннями для нашої майстерні на майбутнє. Ми домовилися, що в один із ювілеїв ми їх переглянемо, що там було і чи ми виправдали їхні побажання. Ми взяли участь у програмі 34 канал. 34 канал – це обласний канал. До речі, наша майстерня знаходиться в Павлоградській школі в Дніпропетровській області. Я не сказала вам на початку, але, напевно, ви бачили анонси. Ми зняли майстер-клас з розпису печива в краковій техніці. Ця техніка не призначена для розпису печива, це інді-техніка. В нас є одна дівчинка, десятикласниця, просто професіонал у цій справі. Вона виготовляє дуже якісні, гарні речі. І от вона навчила дівчаток, що цю техніку можна перенести на печиво. І ми випікали печиво і його розписували. Майстер-клас «Новорічні листівки» для членів батьківського комітету школи. У нас є традиція. За фінансовий рік ми робимо перед батьками звіти, на що ми витрачаємо їхні кошти. І в кінці ми влаштували такий майстер-клас для батьків, де вони виготовили для себе просто новорічні листівочки. Це також це в майстер-класі фото. Є в школі традиція зустрічати, проводити свято для майбутніх першокласників. В цьому році ми побудували це свято у вигляді квесту по школі. Дітям показували всі кабінети іноземної мови, і спортивну залу, і кабінет хімії, фізики. І скрізь діткам показували щось цікаве, що могло їх зацікавити. Ряду з цими кабінетами в нас в цьому році була і майстерня трудового навчання. Так само ми провели і зустріч випускників школи. Вони також пройшлися по кабінетам, ми їх об'єднали в кілька груп, порахували, скільки прийшло наших випускників. До кожної групи була представлена людина, і хто повів певним маршрутом, щоб ніде не перетиналися, зайшли в улюблені кабінети, і там цікаві заняття проводили з випускниками. Саме в майстерні трудового навчання ми проводили майстер-клас «Смак дитинства», де ви бачите карамельки, вони собі запаковували і пішли з ласощами з кабінету. До свята 8 березня ми провели майстер-клас, це вже, я б сказала, для громади Павлограду. Це був спільний проєкт «Подих весни» для журналістів засобів масової інформації Західного Донбасу та працівників компанії ДТЕК. Ми виготовляли такий спільний проєкт «Пролісти». Вони в нас там проростають, якщо вам видно, з вугілля. У нас вугільний регіон. І оце ми зробили такий майстер-клас, який подарували компанії ДТЕК. До свята 8 березня всі вчителі виготовили для себе такі міні-топіарі, магнітики гарні, з квітами, чоловіки для своїх коханих, дружин і так далі. Ну, ви вже зрозуміли, вже наша майстерня – це улюблене місце зустрічі і проведення досвіду. Ну і, звичайно, що вже ж і в самій майстерні робиться. Так, дуже нас підтримують батьки. Вони так підтримують всі наші ідеї. І от одна мама під Новий рік закривала свою власну справу і принесла в школу порядка 20 чоловічих сорочок великих. І ми вийшли до дівчаток з пропозицією. Дали на клас сорочку, в нас ще було багато джинсів. Ми дали сорочку і запропонували виготовити якусь дизайнерську річ для себе. Саме дизайнерську, яка матиме особливості, це може бути будь-що. Дівчатка виготовляли і сукні, і блузи, і костюми, і навіть брючки. Ви подивіться, будь ласка, дівчинка фото, дівчинка з жовтенькою сумочкою, її клас
пошив брючки. Або от такий випадок, навіть коли мами приходили, ой, я так добре шию, дайте я дошию, дайте я дороблю ідею. І це ж потрібно десь презентувати. І перша презентація, ми запросили, головою журі була саме мама, чиї сорочки були. І були в нас дівчатка-олімпіадниці, які вибороли перші місця на обласних, ой, на міських олімпіадах, і учасники обласних олімпіад, вони також були професіональними членами журі. І от ми провели такий великий захід на 8 березня для працівників школи, для вчителів школи. Це були самі суворі наші глядачі. Ось, будь ласка, подивіться. Кожний мав свій бренд, кожна річ, це дівчатка семикласниці. Оце вони там прикрашали диски, різали, все шили, все. Ну, молодці, дуже творчо всі підійшли. А що ж, дорослі бачили, а діти не бачили. То ми провели такий захід, і під час учнівської конференції старшокласників 9-11 класів ми запросили, і цей захід повторили, що побачили наші ідеї і діти. До речі, участь брали в заході, шили, виготовляли вироби з 5 по 11 клас діти, хто бажав, які класні колективи. П'яті класи виготовили речі спільно на паралель. Вони там вибрали собі найменшенькі сорочки, вони були майже готові, але вони виготовляли для них прикраси. І особливо класи змішані, де не діляться на хлопчиків і дівчаток, то там творили і хлопчики, і дівчатка. Так. Я вам сказала, що в нас було ще і джинсової тканини, джинсів дуже багато. Ну, це поприносила вся школа була. І попередньо передбачалося, що дівчатка виготовлять щось білу, якийсь одяг, і з джинсу собі сумочку чи наплічник. Але у нас вже створений є тренінговий кабінет, який також у нас утворився завдяки кропіткій праці вчителя основ здоров'я. І в ньому були такі стільці крісла яскраво-оранжевого кольору, дуже гарні. Але за рік вони перетворилися, хто знає на що. І не тому, що необережно діти з ними поводилися. Ви знаєте, що багато тканин мають таку властивість, як линяти. І от як за ними не доглядали, як, але коли жарко особливо, весною чи восени, це просто виняв одяг на стільці, і вони просто виглядали дуже неестетично. Тож наша майстерня виготовила такі чохли для стільців нашого кабінету. В нашій школі 1200 учнів. Це приблизно. Там трішки більше, менше, коли як зараз. Так, також у нас був обласний в цьому році, був обласний семінар директорів закладів освіти. І якраз у нас є там початкова школа, ми показували уроки. Наша школа є пілотною спровадження нової української школи. Ми вже рік працювали за програмами нової української школи, перші класи ми вже випустили. І оце ми показували урок, поки дітки створювали свій проєкт, для вчителів, для присутніх директорів я проводила також частину уроку. Це вийшло в новій українській школі. І потім для всіх інших, коли ми вже зібралися, проводили тренінг, навчання саме в нашій майстерні. І провели ще один майстер-клас саме для всіх уже директорів. Не тільки тих, хто присутній був на уроці, не частину уроку, а вже просто для всіх директорів. Також до нас приїжджали директори шкіл міста Енергодара з обміном досвідом, і делегація вже директорів нашого міста також з візитом відвідувала це місто. І з цими директорами також, це було в канун Нового року, ми виготовляли ось таку новорічну гірлянду. У нас є майстерня добрих страв, звичайно. Де ми також дуже багато виготовляємо різних речей. От в кінці року, я коли подивилася, було вже скільки все було зроблено. Все, що робиться кожного дня, ніби не помічається.
Побачити карамельки для майбутніх першокласників і печиво ми виготовляли. Вон наша шкільна їдальня пошили серветки. Оце такі малесенькі магнітики виготовили до свята мам в травні місяці. Команда «Жура» в цьому році також у нас друге стало переможець обласних змагань. Ми допомагали виготовляти костюми. Ось гостинці випікали діти дорослі всі в нас. Гостинці, я вже говорила, що в нас є партнерами школа Ірини. Це школа для діток з особливими потребами. Ми також у нас ці діти 7 класу, з ними дуже товаришують. І ми випікали печиво, і як гостинці носили до них. І нам домовлялися про спільний майстер-клас, але це вже перенесеться на наступний рік. Я сподіваюся, що він у нас також буде. До Дня Європи проводився квест серед учнів 9 класів, по якому вони завдання були також пов'язані з різними предметами, але стосувалися країн Європи. І також задіяна була наша майстерня, саме на цій станції діти вгадували страви певних країн Європи. Так. Ну і це я сказала, ось вона наша улюблена технологія, то особливо для хлопчиків. Що тільки не випікали, не виготовляли, голодними ми ніколи не були в цьому році. Продовжуємо. Що ми робимо зараз? Ми започаткували шкільний проєкт «Здійсни мрію». Ідея цього проєкту нам підказали саме це проєкт «Громада своїми руками». Продовж року ми помітили, що учні здають макулатуру приблизно 1000 на 20. І ми вирішили дітям витратити ці гроші самостійно. От що вони хотіли, що вони могли зробити в школі. Ми фонд проєкту встановили 5000. І це кожний клас, всі бажаючі, хто хотів взяти участь в цьому проєкті, могли написати проєкт, отримати 5000. І на його реалізацію, і його зробити. Потім ми започаткували спільний проєкт, пілотний проєкт з ДТЕК «Павлоградвугілля» «Школа шахта» від профорієнтації до професіоналізму. Майстерня для дівчаток у нас вже є сучасна. Ми також хочемо переобладнати через цей проєкт майстерню для хлопчиків, а можливо стати пунктом підготовки майбутніх шахтарів нашого міста. І робота літньої майстерні пришкільного лагерю. Вона тільки закінчила свою роботу. От, будь ласка, зараз не станеться нічогось. Хочу вам показати, не можу пересунути. А чому? Наступний слайд. От, будь ласка, шкільний проєкт «Здійсни мрію». Учні 8 класу у нас запропонували зробити велопарківку. Вони виграли грант, і ось, будь ласка, в нас є класна велопарківка. Бажаючи приїжджати до школи на велосипеді, нас багато. Так, другий проєкт «Здійсни мрію». Будь ласка, в нас школа велика, я вам вже сказала. В спортивній залі в нас зазвичай займається 2 класи. Знаряддя, ви розумієте, і м'ячі, і всякі різні, і... Щоб уникнути травмування, вийшли з пропозицією діти і учні школи перегородити сіткою спортивної зали, яка може бути динамічною, закривати чи відхиляти. Ось, будь ласка, це ще один проєкт, який учні зробили самі. Робота літньої майстерні пришкільного табору. Хто займається пришкільними таборами, діти мали змогу працювати і з папером, і випікати, і майструвати. Ось самі різні види творчої діяльності були запропоновані учням, вони це з задоволенням, захопленням ходили. Ось таким є один з наших перших кроків щодо реформи школи. Питання сьогодення – розширення можливостей призначення шкільної майстерні. Від цього виграли всі. В першу чергу це учні і вчителі трудового навчання. Якщо щось було сьогодні з нашого, вам сподобалося чи було корисним, я буду дуже рада. Почніть робити те, що потрібно, потім робіть те, що можливо. І ви раптом виявите, що робите неможливе. Саме так сталося з нашою майстернею.
Ось так. Якщо у вас є такі запитання, то, будь ласка, я можу відповісти. Мені здається, що у нас уже час вичерпаний наш. Іван, дякую за співрозмову, за те, що мене слухали. Я вам бажаю гарного відпочинку, гарно провести відпустки, набратися сили, енергії, творчих ідей вам. Всього вам самого найкращого. І ще, друкуючи, дякую. І вам також всім успіхів. До побачення. Вам на все добре. Дякую. Час чекаючи, останній додруковується. До наступних зустрічей. Так.